Це коли друзі приховують очі, вони не знають, що тобі сказати, бо їм стидно сказати, що їм страшно сюди приїхати тобі на допомогу. Це політики, які постійно, які розказують про те, що там ми їх підтримуємо, ми постійно з ними на зв'язку, але вже більше 2 тижнів ніхто не піднімає слухавку та ніхто ні з ким не спілкується. А не дзвонять, може бути, тому, одну причину називаю, що не хочуть, щоб перехват був. А теперь представьте звонок. Мы звоним. Здравствуйте, здравствуйте. Держитесь, парни, держитесь. А что, парни спрашивают, а что вы делаете для нашего спасения? И что же им рассказать, что мы делаем для нашего спасения?